Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці на цю годину дивіться далі у випуску. Пішли під землю. У Дніпрі на вулиці Подолинського дві вантажівки провалились колесами під асфальт. Ваговози дістали, проте трохи згодом на цій же дорозі не пощастило і легковику. У коментарях у соцмережах люди пишуть, що тиждень тому на цьому місці прокладали труби. Вигоріли вщент, бо рятувальники не змогли дістатися місця пожежі. Одночасно три автівки згоріли у Дніпрі на вулиці Володимира Мономаха. Першим спалахнув «Мерседес». Потім вогонь перекинувся ще на дві машини, що стояли поруч. Можливо, наслідки були б не такими нищівними, якби двір не був заблокований припаркованими авто. Вогнеборці загасили пожежу за півгодини. Обійшлося без постраждалих. Місцеві переконані, це був підпал. За декілька хвилин до займання поблизу машин бачили двох чоловіків. Поліція відкрила кримінальне провадження, зловмисників розшукують. Наслідок вигорання одного з автомобілів пошкодили ще два транспортні засоби, які були припарковані поруч. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 94 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Санкція цієї статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років. Наразі правоохоронці працюють над тим, аби встановити всі обставини. Фура постраждала, але автівки поруч врятували. Про займання на вулиці Кротова у Дніпрі повідомлення надійшло до служби порятунку вночі, майже о 3-й. На місці вогнеборці встановили, горить вантажівка «Рено» на тимчасовій зупинці на території станції техобслуговування. Полум'я пошкодило частину причепа та знищило кабіну вантажівки. Проте пожежники приборкали вогонь і врятували машини, що стояли по сусідству. На території станції технічного обслуговування горів вантажний автомобіль та поруч розташований причіп на загальній площі 25 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано о 3 годині 20 хвилин. До місця пожежі залучено дві одиниці техніки і 10 чоловік особового складу. Внаслідок події загиблих та постраждалих немає. У Нікополі рятувальники боролися з полум'ям в одноповерховому будинку. Зайнялося на даху. Майже годину 8 ДСНСників та дві пожежні машини гасили вогонь у приватному секторі. Полум'я знищило покрівлю та домашні речі. Постраждалих та загиблих немає. Знову понад пів тисячі померлих від коронавірусу зафіксували в Україні за попередню добу. Нових заражених – майже 14 тисяч. Водночас одужали практично 23 тисячі пацієнтів, повідомили в МОЗ. Найбільше хворих – у столиці та на Дніпропетровщині. На жаль, наша область продовжує утримувати лідируючі позиції і за кількістю нових захворілих, і за смертністю. На Дніпропетровщині ковід лабораторно підтвердили у 920 людей. 48 недужих через ускладнення померли, а 90% тих, хто лікується стаціонарно, не щеплені. Дводозно вакциновані зараз приблизно 1 мільйон 100 тисяч населення. Це майже 41% населення. Вакцинація проводимо усіма вакцинами, які доступні на даний час в Україні. Це CoronaVac, Pfizer, AstraZeneca та Moderna. Наразі в області маємо близько 540 тисяч доз вакцин. Тобто вакцинами повністю забезпечені, все у нас в достатку. Мережа, яка працює в області по вакцинації, це 33 центри вакцинації населення, це 217 пунктів щеплення, а також 120 мобільних бригад. Світ наразі ставить кордони проти нового штаму коронавірусу «Омікрон». В Україні його поки не виявляли, але фахівці прогнозують, що він дістанеться нас наприкінці січня наступного року. Нагадаємо, вперше його зафіксували в Південній Африці в листопаді. Проте перші випадки зараження вже діагностували в Америці, Західній Європі та Австралії. Занедужали 42 людини. Про цей штам сьогодні відомо небагато, але розробники вакцини зазначають, у найближчі 100 днів виготовлять нові ліки для боротьби з новою загрозою. Медики закликають звертати увагу на самопочуття, бо симптоми омікрона схожі з іншими штамами ковід. Заболівання, вроді би, у тих, у кого воно було офіційно підтверджено лабораторним методом
протекает не тяжело, но заметили такую особенность, что, как правило, это заболевание поражает не только те, кто не привит или не болел, а также те, кто уже перенес это заболевание. По сути дела, все начинается, как правило, с какого-то общего недомогания, с повышения температуры тела, боли в горле, насморка. У некоторых людей оно проявляется даже вообще, может проявляться как тошнота, рвота, послабление стула, не дай бог. Да? То есть такая клиника, она многогранная. Через Омікрон в Україну заборонили в'їзд іноземцям із 8 країн. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Тож відсьогодні український кордон не можуть перетнути люди, які провели 2 тижні в Південно-Африканській республіці, Ботсвана, Зімбабве, Намібії, Королівстві Лесото і Есватині, Мозамбіку та Малаві. Водночас українці... Іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають на території України, повинні відбути 14-денну самоізоляцію. Без спотикачів та надувних чоловічків. В Дніпрі демонтують мобільну рекламу. Хаотично встановлені штендери становлять небезпеку для мешканців міста. Особливо для пенсіонерів та людей, що погано бачать. Комунальники виїжджають на рейди декілька разів на тиждень. Із підприємцями проводять роз'яснювальну роботу, що не можна виносити та ставити мобільні конструкції, бо вони не передбачені правилами благоустрою. Якщо підприємці висновків не роблять, рекламу демонтують. Потім демонтоване на тимчасове зберігання. Якщо власники не сплатять штрафи протягом півроку, об'єкти утилізують. Вони можуть їх потім повернути собі назад, сплативши певні штрафні санкції, але їх обчислює вже бухгалтерія, опираючись на такі дані, як площа, як висота, там, ширина, довжина кожної конструкції та термін, які вони перебувають на зберіганні у Дніпровської міської ради. В неділю ми проводимо около 2-3 рейдів по штендерам, демонтуємо около 10-30 штендерів в день. Почути школярів. У Кам'янському закінчився перший етап дитячого бюджету участі. Свої ідеї подавали учні 3 шкіл з кожного району міста. Наразі усі мають по 2 проєкти переможці. Відкритий уже розказав про учасників 37-ї школи, де облаштують зону відпочинку та створять радіо. А у 31-й школі з'являться нові комп'ютери та комфортні диванчики. Нині про переможців 29-ї школи. М'якенькі посиденьки. Такий проєкт підготував для бюджету участі діти 9-класник 29-ї школи Кам'янського Антон Ярошенко. І переміг. Тепер у школі встановлять диванчики. Диванчики нам потрібні для того, щоб сидіти день на перерві. Вони будуть різнокольорові. Ми їх хочемо розставити по холі та по коридорам. Переміг і проєкт 11-класниці Маргарити Пивоварової. Дівчина говорить, подбала про тих учнів, яким тут вчитися ще не один рік. Оформлення першого етажа, рекреація головного холу, лице нашої школи. Тому ззаді мене буде оформлений банер в якихось там цвітах жовто-зелених. Соответственно, тоже будут здесь диванчики или же пуфики. Еще будут здесь журнальные столики. І буде здесь під банер ще світодіодна підсвітка. Загалом учні 29-ї школи написали 4 проєкти. Для цього навчалися на тренінгах Ради Європи. Ця справа об'єднала всіх нас. І дійсно наша школа – це школа «Територія довіри». І дякуючи тренінгам, які були проведені, наша думка змінювалася. Да, змінювалася позиція до проєктів, ми змінювали підходи до проєктів. Працювали ми єдиною командою, і зараз навіть неважливо, який проєкт переміг наші проєкти, вони доповнюють один одного, тому що ми ще й це врахували. На реалізацію 2 проєктів переможців, які набрали найбільшу кількість голосів, виділять 60 тисяч гривень з міського бюджету. З самої школи і хлопчик, і дівчатка повинні розуміти, що їхній голос, він впливає. Він впливає на формування нашого навколишнього середовища. Це стосується і навчального закладу, і міста, і країни в цілому. Вони мають звикати до того, що своє право голосу ми маємо реалізувати обов'язково. Як на місцевому рівні, як в межах масштабах школи, так і в межах країни. І це нам допомагає
виростити свідомого громадянина з активною позицією, починаючи вже зі школи. Загалом з міської скарбниці Кам'янського виділили 180 тисяч гривень трьом школам, чиї учні подали свої проєкти до бюджету участі. У кожному навчальному закладі реалізують по дві ініціативи. Дитячий бюджет участі – проєкт пілотний. Цьогоріч його втілювали вперше. Планують продовжити і в наступному, 2022 році. У міськраді сподіваються, коло учасників розшириться. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, ОпенНьюз, телеканал «Відкритий». Інформація наостанок. Дніпропетровщина ухвалила обласний бюджет 2022 у розмірі 11 мільярдів 200 мільйонів гривень. Третину коштів спрямують на розбудову регіону. Ремонтуватимуть дороги, оновлюватимуть школи, садочки, стадіони і лікарні. Більше про те, як формували регіональний кошторис та як витрачатимуть власні надходження і субвенції з держбюджету, дивіться у вечірньому випуску новин. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і продуктивної вам п'ятниці!